Основним доводом вказаної ухвали було непідсудність вказаному суду розгляду клопотання, з яким звернувся слідчий, погодженим прокурором. Звісно, з такою позицією суду я не згоден, а тому прокуратурою Сумської області та Охтирською місцевою прокуратурою будуть вживатися заходи щодо апеляційного оскарження вказаного рішення в апеляційному суді Сумської області. Ми очікували такого рішення, тому що моїм захисником було надано суду вагомі аргументи в моїй такій невинуватості в даній ситуації, те, що ця справа прокуратурою надумана, притягнута, можна сказати, за вуха. Звісно, нас не вдовольняє, тому що то преступлення, в якому його обвиняють, воно продовжує действовать и до сих пор будет. Он Войтенко, пользуясь своим служебным положением, он будет использовать свое служебное положение для того, чтобы и в дальнейшем нарушать наши трудовые права.